У Києві вручили міжнародні премії «Воїн світла». Це нагороди для прозаїків з України і Білорусі, які пишуть про борців за свободу і справедливість. Переможця вибирає столична спілка письменників та опозиційне об'єднання літераторів Білорусі. А вручають статуетки у день народження загиблого євромайданівця Михайла Жизневського. Нині нагороду отримали два автори – від України атовець Артем Чех за книжку «Точка нуль», а від Білорусі Валентин Дубатовка за «Повість чужих». Це не зовсім щоденник, це радше просто нариси про службу. Ну там не лише про мене, там про тих хлопців, які зі мною воювали, ті, хто там був поруч зі мною. Ця книжка, вона ніби продовження тої справи, яку ми починали всі разом ще тут кілька років тому. І хотів би показати, українці ведали, що у Білорусі були, є і будуть люди, які змагаються за свою незалежність. Много таких факторов, которые якби не допомагают узникнению полноценной державы. Ну, сподіваюся, что все-таки чужий стане своим, певно, так, такий посыл в этой книге. Білорус Михайло Жизневський загинув 22 січня 2014-го. Куля влучила йому в серце. Хлопець не дожив 4 дні до 26-річчя. На Євромайдані Жизневський був з перших днів, охороняв об'єкти, чергував у наметах, допомагав у роботі організації УНАУНСО. Торік Михайлові посмертно надали звання Героя України. На місці загибелі біля стадіону «Динамо», ще на вулиці Грушевського, йому поставили пам'ятник.